Доброго дня. Я хочу вам розповісти про події, які сталися у нас 24 лютого того року. Так, у нас розпочалася війна. Проживаємо ми близько від Харкова, 30 кілометрів, на, ну, можна зараз називається хутір, Гранатбук. Як звичайно, нічого, я збиралася на роботу, діти збиралися в школу. Почули літаки, і ще так, як зникав інтернет, ми не знали про події, які про Харків, про це все. Робила я на будівництві в Харкові тоді. Була паніка, вже ніхто нікуди не збирався, ні до школи, ні на роботу. Всі люди не очікували цього, було схоже це все на якийсь жахливий невдалий розіграш, але так. Потім нам прийшлося переїжджати, так як я без роботи, приїхали до моєї рідної сестри, в них теж троє дітей. Так ми проживали в них, потім як вони проживають близько коло військових частин, ми переїхали знову на мій хутір, ми жили там. Діти не навчалися, злякані. Усі були так до весни, ми то там, то тут забували, де домівка, вже тільки ми мріяли про те, що діти будуть навчатися, все, але ці всі надії так і залишились, і вже півтора року ми живемо в очікуванні закінчення цього жаху. У мене двоє дітей, Стефанія 15 та Варвара 11. Стефанія на даний момент знімає це відео. Ми півтора року пройшлось, ну і так не в Харкові будівництво. Надіюся, що в скорому ми будемо відбудовувати наше місто. Час роботи немає. Звертаюся до вас за такою допомогою, тому що із школою, хоч ми збираємося впереді з зима, і ми нічого. Очікування того, що буде перемога, хай це буде сувора зима, хай ми переживемо її обратно без світла, без всього, але знати, що це все закінчиться добре і закінчиться як можна скоріше. Ми очікуємо, що діти підуть нарешті в школу, в університети. Не той. Я бажаю, щоб ваші діти ніколи не зазнали такого, що зазнали на